Так. Всім доброго дня, я директор туристично-інформаційного центру Стрия Олександр Сікора. І у нас в планах було записано, якби експедиція, де починається річка Стрий. І ось воно вийшло. Завдяки підтримці місцевих мешканців, голови, ми біля потічка, з цього починається річка Стрий. Ось вони з-під гори, йдуть такі маленькі краплики, тут як криничка камінчиків, і пішло далі, потічок, дости, і пішло далі. І вже ми зустрінемось цим потічком в Стрию, де річка вже дуже широка, і коли вона повноводна, коли йдуть дощі, то вносять і мости, і все несе. А вона починається от цього. Так що запрошуємо в такі експедиції, щоб мандрувати разом з нами. Дякую. Доброго дня, я Сікора Ірина. Колись моя мрія була попасти в Карпати. Це була мрія багатьох років. Зараз ми з чоловіком живемо в Карпатах, ми живемо в місті Стрию. І ось ми дійшли туди, де починає свій початок річка Стрий. Дуже таке місце файне, дуже гарно, природа надзвичайна. Якщо тут все почистити, а це все в наших руках, то я думаю, що річка Стрий буде більш повноводніша. Тому що колись розповідали, що там навіть сплавляли ліс. Плавали кораблі, але зараз річка обмілішала. Хотілося б побачити, звісно, нашу природу, щоб ми залишили нашим дітям, нашим внукам щось залишили. Ліпше, ніж залишилося нам. Добрий день. Я Будай Тарас Теодорович, голова сільської ради села Верхнятка Сколівського району. Ми знаходимося в місці, де бере початок річка Стрий. Наша річка, яка пропливає багато міст, була колись гірська, але з нашою роботою, з нашими, як так правильно сказати, нашою діяльністю, бездіяльністю теж допомагає. Наробили, довели до такого, що тут нема нікому, кому зробити порядок з цією річкою. Треба допомогти людям, не байдуже, допомогти зробити може якийсь знак. Зробити тут керничку, є каміння, є матеріал, зробити. Просто треба людей долучитися. Зробити доріжку, підхід, бо тут важко дійти. Будемо просити лісництво, щоб допомогло. Ну і не бачу дуже, нехай люди долучаються до нашої справи. Оце початок річки Стрий. Із-під гори є джерело.